6 грудня цього року прийнято розпорядження глави обласної державної адміністрації номер 1447, яким було місто Одеси додатково виділено кошти субвенції з державного бюджету на придбання або компенсацію на житло дітям-сиротам на загальну суму 2 мільйона 46 тисяч 198 гривень. Тому 12 грудня було проведено чергове засідання відповідної комісії, яка була створена рішенням виконавчого комітету, і було прийнято рішення ці 2 мільйони 46 тисяч 198 гривень спрямувати на компенсацію дітям-сиротам, головним розпорядникам визначити Департамент праці та соціальної політики. І було розглянуто чергові звернення дітей в залежності від дати їх перебування на квартирному обліку і прийняти рішення виділити компенсацію трьом дітям на цю суму, яка виділена додатково. Ці три дитини, я можу сказати, що одна дитина там вже заміжня, є маленька дитина, одна дитина є дитиною з інвалідністю третьої групи з двома дітьми, і один хлопець, він ще не вступив в брак, тобто одна особа. Всі ці кошти розподілені, і по постанові Кабінету міністрів рішення комісії повинно бути затверджено рішенням виконкому. Тому саме сьогодні проводилось позачергове засідання виконкому, оскільки ви розумієте, що до кінця року залишилося дуже мало часу, а ми повинні ще ці кошти перерахувати на рахунки, спеціальні рахунки дітей, які вони відкриють в Ощадбанку. Тому і було прийнято рішення затвердити рішення комісії. Олена Петрівна, так. Мається на увазі, це компенсація за піднайом житла? Ні. Ні. Сьогодні передбачено на законодавчому рівні забезпечення дітей-сиріт житлом не тільки шляхом покупки квартири, а шляхом перерахування на спеціальний відкритий рахунок Ощадбанку коштів в залежності від суми, яка розраховується за формулою, затвердженою постановою Кабінету міністрів. Тобто на сьогодні в залежності від вартості одного квадратного метру житла в місті Одесі по той формулі, яка затверджена постановою Кабінету міністрів, у нас загальна сума компенсації або загальна сума, яка спрямовується на купівлю квартири, складає 615 тисяч 846 гривень. Для дітей з інвалідністю там додаткові квадратні метри додаються і загальна сума 814 тисяч 506 гривень. Тобто ця сума, яка потім буде використана на проведення угоди по закупівлі квартири. Тобто дитина на спецрахунок отримує цю компенсацію. Потім в неї буде термін рік, щоб підшукати собі відповідне житло і провести вже закупівлю житла шляхом перерахування коштів спеціального рахунку на будемо того. Да. Ні, загальна сума – це додаткова загальна сума, яка виділена місту Одесі – це 2 мільйони 46 тисяч 186 гривень. Це на три можливість надання компенсації трьом дітям. Двоє з них загальна сума 615 тисяч 846 гривень, і одна дитина, оскільки вона є дитиною з інвалідністю третьої групи, 814 тисяч 506 гривень. Це вони будуть взяти на соціальний супровід в Центрі соціальних служб у справах сім'ї, дітей і молоді, і фахівці соціальної роботи будуть їх супроводжувати і разом з ними шукати відповідну квартиру, яка буде в першу чергу задовольняти дитину. Але ми будемо перевіряти під нашим контролем, щоб це була квартира площею не нижче, ніж передбачено законодавством, щоб вона була мала житлові умови. Тобто буде проводитися попереднє обстеження і тільки потім будемо давати згоду на проведення закупівлі цієї квартири або на вторинному ринку, або на первинному. Тобто, там... Скажіть, скільки років? Всі діти по постанові, субвенція надається дітям в возрасті від 16 до 23 років. Так, понятно. І останнє, що буде в тому випадку, якщо з вибраними квартирами буде відрізнятися стоїмості від тієї суми?
Якщо вартість квартири буде більша, ніж передбачена сума компенсації, то є міська програма і за рахунок міської програми буде вже проплата йти за рахунок міського бюджету. Різниці між вартістю квартири та сумою компенсації. Але ви розумієте, що це повинна бути десь відповідна сума. Тобто не може бути так, що дитині треба закуповувати однокімнатну квартиру, вона захоче три кімнати і будемо проплачувати. Тобто це повинно. Якщо сума вартості квартири менша, ніж сума компенсації, то сума компенсації повертається до державного бюджету.